Виставка перша з фондів є 55-ю, тобто ювілейною. Саме тому працівники особливо ретельно підійшли до формування експозиції. Обирати світлини було важко, адже в фондах музею сьогодні їх нараховується близько тисячі. Та все ж завдання було виконано, і сьогодні у виставковій залі можна побачити світлини найрізноманітніших напрямів. Представлені жанри портрет, арт, коли багато комп'ютерної обробки, ню, оголена натура, жанр, пейзаж і натюрморт. У нас ще є інші напрями, але є обмеження по кількості виставкових площ. 26 авторів з 13 міст України та 2 автори з-за кордону. Один з Москви, один з Китаю. Хмельницький музей фотомистецтва відкрили у вересні 2010 року. Тому виставка «Перша з фондів» – це своєрідний звіт про роботу закладу за 4 роки. Керівництво музею твердить, спочатку поповнювати фонд було непросто, але потім віз таки зрушився з місця. Коли ми починали авторам казати, що ми хочемо, щоб вони залишили певну кількість своїх робіт, вони дивувалися, для чого? Ну, що ви будете робити? Приходилось пояснювати, деякі автори, які першими експонувалися у нас, дарували одну роботу. Потім у 2013 році вже були автори, які подарували повністю експозицію з 50-55 робіт. І таким чином у нас за ці 4 роки зібралось близько 900 фотографій. Більше 900 фотографій різних жанрів, різних авторів, різних напрямків сучасного фотомистецтва. Завдяки розмаїттю представлених фото, кожен з відвідувачів мав можливість знайти світлину за власним смаком. Портретні фотографії мене вже дуже вразили. Це, власне, знаєте, такий оптимізм в кожній фотографії, схоплена миттєвість життя. Фотошоп, якщо він грамотний, теж має місце бути. Ну, це більше для мене якийсь вид змішаної творчості. Тобто я не можу однозначно назвати це фотографією, а от роботи типу таких мені більш ближче. Сподобалась фотографія Володимира Поліщука. А що це? Нічний дозор. Тому що я теж хочу в такому напрямку працювати, в общем. То якби мене така робота вдохновляє. Присутній на відкритті виставки виконувач обов'язків мера Хмельницького Костянтин Чернилевський зауважив, такі культурні заходи сьогодні особливо потрібні. Рік був важкий, були Революція Гідності, важкі події, потім анексія Криму, війна на сході України. І суспільство надзвичайно електризоване такими поганими подіями, тому максимально треба більше позитиву в наше суспільство, знову ж таки, молоді треба показувати гарне, красиве. Тобто і це от сама виставка, мені здається, надзвичайно важлива саме от в такі часи. Наостанок додамо. Любителів фотомистецтва цього року чекає багато цікавого. Адже у керівництва музею є великі творчі плани на найближчий час і не тільки. 19 лютого будемо відкривати виставку про Майдан київського фотохудожника Олександра Тимошенко. У нас є планова виставка до «Планета дітей» до 1 червня, до Дня захисту дітей. Це проводить Наталя Володимирівна Компанцева з Києва. Там всі фотографи – жінки. Десь на Покрову будемо проводити 10-ту ювілейну виставку «Вернісаж на Покрову», місто Рівне, вона міжнародна. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.